Те, що на протязі 5 місяців по дані щодо практики застосування нового кримінального процесуального законодавства України, друге по відшкодуванню заробітної плати, корупція, вибори, які прийшли, і інші актуальні справи, які були в стадії досудового розслідування і направлені до суду, а потім відповім на ваші запитання. Любі запитання, будь ласка, задавайте. Так, на сьогоднішній день було станом на 30 травня внесених заяв і повідомлених. Я прошу вибачення. Кількість заяв і повідомлень, що були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, 6457. Направлено з обвинувальним актом до суду для розгляду 939. Це я всіх кажу. Тому, якщо брати органи внутрішніх справ 919, прокуратура 13, служба безпеки 3, податкова 4. Угоди про визнання винуватості 39 і угоди про примирення 80. Хочу на таких моментах вас звернути увагу про те, що тримання згідно нового кримінального процесуального кодексу дуже зменшилось набагато кількість осіб, які тримаються під вартою. Десь 2-1,5 тижні назад я робив обход, перевірку в СІЗО, в слідчому ізоляторі, ізоляторі тимчасового тримання у 67-й колонії в Сокирянах. І хочу сказати, звернути вашу увагу на СІЗО. Якщо раніше, минулого року, було переповнення, близько 600 осіб знаходилися в слідчому ізоляторі, то на момент, коли я проводив перевірку, було 287. Це більше, ніж удвічі. Зменшилося арештованих осіб. Це пов'язано з тим, що інші міри запобіжного заходу були їм примінені. Особисте зобов'язання 219. Перепрошую. Будь ласка. Особисте зобов'язання 219. Домашній арешт 68. Застава 11. Ну і тримання під вартою 85. Це говорить про те, що зараз дуже виважено підходимо, особливо слідчі, які проводять досудове розслідування в органах внутрішніх справ, більше обирають міру запобіжного заходу про особисте зобов'язання і домашній арешт. І я вважаю особисто, що угоди про примирення і визнання винуватості, воно прискорюють як розгляд кримінальної справи в процесі судового розслідування і розгляду її в суді. Це зменшує, як кажуть, навантаження і суддів, і в слідчих. Ну, слідчі прокуратури навантаження практично невелике через те, що вже на сьогоднішній день закінчено розслідування 22 кримінальні справи, бо то на 30-та ще за, і з них 19 з обвинувальним актом. В основному це справи розслідуються стосовно хабарництва, як раніше називалося, а зараз одержання неправомірної вигоди, ну, те ж саме хабар, воно нічого особливого не міняє суті. Стосовно правоохоронців і контролюючих органів. Я на тих справах, яких ми розслідували і направляли до суду, зупинюся. Стосовно заробітної плати, заборгованості. Згідно статистичним даним, яких у мене, відверто кажучи, певний і сумнів є,
На сьогоднішній день заборгованість по зарплаті становить 118 040. Це підприємства, які на стадії банкрутства: Вашківський спиртзавод 105,1 і Державне об'єднання спиртової лікарно-горчарної промисловості 13,1 тисячі. Хочу сказати щодо Арго. Кримінальна справа знаходиться міліції на стадії розслідування, і процес банкрутства РУ господарському суді знаходиться ряд, декілька сот позовів. Так що питання рухається, ну, на превеликий жаль, воно повільно. Завдячуючи інформації засобам масової інформації, вам точніше, нами було розслідувано слідчим прокуратури стосовно кримінальна справа стосовно директора міжнародного аеропорту Чернівці за невиплату 153 працівникам, які працювали, 5 звільнення заробітної плати, 980 тисяч гривень. Як повідомили, і згідно платіжками, та заборгованість була повністю відшкодована. Зараз, можливо, місячна, я ще дам, яка заборгованість, дам команду вже перевірити і прийняти відповідне рішення. Справа направлена до суду для розгляду по суті. Це по заробітній платі. По корупції. Ну, саме свіже те, що було, що за матеріалами Служби безпеки України, слідчо-оперативною групою в складі слідчих прокуратури області, оперативних працівників Служби безпеки України було затримано після вимагання неправомірної вигоди в сумі 960 тисяч гривень. Це вимагання було еквівалентом 120 тисяч доларів. А пряме одержання – це неправомірної вигоди 810 тисяч гривень. Еквівалент 100 тисяч доларів США. Заступником голови районної ради одного із районів міста Чернівці. Від директора ринка за погодження проєкту реконструкції даного ринку. Погодження, це чиновник вимагав ці гроші після того, як до нього звернувся директор ринка, щоб посприяти у погодження деяких деталей, погодження плану, точніше реконструкції ринка, на що він отримав позитивну відповідь при умові, що якщо йому буде надана, виплачена чи дана сума неправомірної вигоди, суми 960 тисяч. Потім, як кажуть, вони між собою в лапках сторгувалися і підійшли до суми 810 тисяч гривень. Хочу сказати, що щоб не склалася, як хтось може, не з вас, а інші люди сказати, що це можлива підстава. На протязі не одного місяця проводились оперативні заходи згідно рішення суду. Це проводилося. Оскільки депутат, гроші він отримав, чиновник, через свого брата. Я вважаю, що дії, протиправні дії його, про винуватість я не можу слово це говорити, а протиправні дії були доведені повністю. І тому, оскільки він депутат районної ради, мною винесена постанова про оголошення йому про підозру скоєння злочину, передбаченого частиною 5 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди, особливо великих розмірах.
Міра покарання передбачає до 12 років позбавлення волі. Сьогодні в суді буде вирішуватися питання щодо розгляду нашого подання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Хочу сказати, що в суді, коли це питання розглядається, суд виносить питання, в основному підтримує позицію прокуратури. Разом з тим, в диспозиції статті розглядається питання і щодо суми застави. Це від 80 до 300 тисяч, до 300 мінімальних заробітних плат. Це десь від 100 від 100 тисяч гривень до 420, оскільки ми знаємо 1147 гривень, поки мінімальна заробітна плата є врахувати. Хочу сказати, відверто кажучи, моя позиція, я розумію, що заставу можна при незначних сумах виплачувати, вносити заставу. А якщо от ми направили до суду стосовно голови сільської ради за одержання, тоді слово ще хабара, в сумі 130 тисяч доларів США і застава, суд виніс 80 мінімальних заробітних плат, яку було внесено. Якщо беруть такі великі хабарі або неправомірну вигоду, значить є кошти і на те, щоб заставу внести. І це моя суб'єктивна думка. Оскільки є закон, я стараюся дотримуватися і робити все, щоб виконання цього закону на належному рівні було. Так, ще по корупції. Нами направлені, скеровано до суду в цьому році розслідування справа стосовно начальника інспекції з питань захисту прав споживачів Чернівецької області, який одержав неправомірну вигоду в сумі 10 тисяч гривень від підприємця за непроведення перевірки магазину. В березні поточного року між прокурором і підозрюваним укладено угоду про визнання винуватості. Визнав він вину і справа була направлена до суду. За рішенням, за вироком суду, він визнаний винен за частиною 2 злочину, передбачено частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України, і призначено покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років, і на підставі статті 75 Кримінального кодексу його звільнено від відбування від покарання з випробувальним терміном 2 роки, і призначено додаткове покарання позбавлено права обіймати посади на 2 роки та позбавлення 7 грану державного службовця. Також за ту справу, що голова сільської ради завершила розслідування, що одержав хабар в сумі 130 тисяч доларів, і ми направлені до суду для розгляду по суті. До адміністративної відповідальності за 5 місяців складено 36 протоколів про адміністративні корупційні діяння, 3, проти 32 за аналогічний період минулого року, 30 розглянуто судами. Я лише зупинюся на декількох, які розглянуті судами. Це інспектор стосовно інспектора дозвільної системи Герцаївського райвідділу за сприяння у видачі дозволу на придбання гладкоствольної мисливської зброї одержав винагороду 200 доларів США і 400 гривень. Герцаївським судом він оштрафований на суму 1000 гривень. Головний спеціаліст відділу кадрового забезпечення управління пенсійного фонду. Достовірно знаючи, що спеціаліст відділу пенсійного фонду в період вересня місяця знаходилась за межами України, несла етапи обліку робочого часу, проїв перебування на роботі. Штраф
а шутреним судом склав 850 гривень. Державний виконавець відділу ДВС Кіцманського райуправління юстиції за те, що не вжив заходів примусового виконання рішень та не стягнув обов'язковий виконавчий збір, у зв'язку з чим отримав і достатні грошові кошти в сумі 1230 гривень, обіцяючи закрити виконавче провадження. Рішенням Кіцманського райсуду штраф 850 гривень з конфіскацією неправомірної вигоди 1230 гривень. Ще провідний спеціаліст Державного земельного кадастру відділу Держком землі в Глибоцькому районі отримав неправомірну вигоду в сумі 400 гривень за прийняття у громадянина на технічній документації щодо відведення на його користь земельної ділянки для будівництва. Штраф 850 гривень. І дільничний інспектор відділу райвідділу Глибоцького району отримав неправомірну грошову нагороду в сумі 1000 гривень від громадянина за сприяння у закритті кримінального провадження відносно нього. Штраф 1020 гривень. Це так коротко про корупцію. Щодо виборів. Ви знаєте, що